Виходу зовсім не видно ніде. Буде цей рік неспокійним у краї. Рік турбуленцій і зрушень. Буде нам важко відстояти рай з нашим запасом суші. Юрій Іздрик читає вірш «Recreation», який першим увійшов до його презентаційної збірки. Цього вірша, каже, написав 3 роки тому. Стільки років тому ти вже щось таке писав і перечував. Це обманка, насправді ніхто нічого не перечував. Хоча десь там перечуття війни може справді носилося у повітрі. І в інформаційному просторі десь просто літало як слово, і воно звідти часто залітає куди-небудь вище. Ще один вірш «Демобілізація», хоч і був написаний до війни, змальовує сьогодення, розповідає Юрій Іздрик. Повертатись додому важче, ніж воювати, бо війна – це робота, її просто робиш і все. А найважче в житті кожен подих життя відчувати. Повертаєш додому смертельну відчувши утому, втома гірша за смерть, бо вона наче смерть за життя. Послухати поезії Юрія Іздрика прийшли 400 шанувальників його творчості. Серед них тернополянка Мар'яна Гевко. Це мій улюблений поет. Поезія прям лягає мені в душу і в серце, і в розум. Відображає мій спосіб мислення. І таке враження, що все, що я думаю, він просто дуже красиво, естетично, художньо відображає в творчості. До презентаційної збірки поета увійшли також вірші про жінок та стосунки між людьми. Педагогиня Ірина Геля скаже, найбільше любить інтимну лірику Юрія Іздрика. Він сучасний і цікавий, і неординарний. В нього дуже хороша любовна лірика. Мені подобається. Я знаю один із поезій, думала, він сьогодні буде читати «Острів». Я жив би з тобою на далекому острові. Мені подобається його мелодика. Тим більше, що він багато співає, коли його вірші кладуть в основу пісень. Буде цікаво потім навіть своїм дітям презентувати Іздрика зовсім з іншої сторони, тому що сучасників треба читати. Свою збірку «Naked One» Юрій Іздрик презентуватиме також у Львові та Луцьку. Собі цілком допускаю, що ця книжка може бути остання, хоча ще цього року планувалося влітку мало вийти видавництво «Старого Лева» збірка «The Best». Але я вже навіть почав якісь там робити ілюстрації, колажі до неї. На щось мені так не хотілося, коротше, від це, не на часі, хештег не на часі, щось на це. Але якщо будемо жити далі і буду далі якби змушений торгувати, бо на пенсії треба чимось заробляти, то цей бізнес, якби остання гастроль артиста, остання книжка Іздрика. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.